Вітання усім шанувальникам українського футболу. Запрошую вас до міста Бориспіль на стадіон «Колос», де сьогодні відбудеться поєдинок п'ятого туру першої ліги БФЛ групи Б. Сьогодні Маріуполь приймає у себе номінально вдома «Металург» і вміє виконувати ось такі стандартні положення. Богданов потужно пробиває. Перший момент добивання над воротами летить м'яч. Сейв від Антона Садчука. Два залікові бали різниця між цими командами у турнірній таблиці. І сьогодні «Металург» у разі успіху, якщо вдасться три очки здобути, можливо, то випередить свого сьогоднішнього суперника. Класна проникаюча передача, простріл не вдається. У Борисенка, чи може бути момент, і м'яч у воротах. Ось і він, Ахмед Алібеков. Відзначається забитим м'ячем, 15-та хвилина. Пропускає Маріуполь. Такий от стрімкий початок для запорізького «Металурга». Отож, Андрій Богданов, його виконання. Ще один потужний удар, і знову вдається спричинити певні проблеми голкіперові. Бандурін, зразкове переведення від нього праворуч на фланг. Проходить ця передача на Іродовського. Дмитро Іродовський один в один. Іродовський зміщується у центр. Іродовський шукає можливість для удару. Іродовський пробиває над воротами. Попереду з'являється вільний простір. Намагаються ефективно його використовувати підопічні Володимира Шиповалова. І зараз вдалося завершити атаку ударом здалеку, але Тєріхов обікрала його, і зараз шанс на контратаку для «Металурга». Хороша передача проходить на правий фланг. Борисенко, немає удару, але тут якось не скоординували свої дії футболісти Маріуполя. Врешті-решт забирає м'яч до рук Караващенко. Харжевський тут повернувся йому допомагати, але дуже хороша. Бандурін пробиває потужно, і Караващенко. Савін. Проходить передача на Зубкова. Зубков розвертається, пробиває, м'яч у воротах. 1-1. Ілля Зубков зрівнює рахунок на 63-й хвилині поєдинку. Як же неочікувано закидання пройшло у штрафний майданчик. М'яч в руках у голкіпера. Ось зараз натяк на небезпеку. Біля воріт «Металурга». Дивимося ще раз на це вкидання. Удар. І з другої спроби все-таки Осичук м'яч забирає. Богданов його навіс. М'яч влучає у стінку. І тут не дотягується Тєріхов. Шушко скидав на нього головою. Прохання замінити Богданова. Зараз момент. І м'яч не залітає у ворота. Ух, яка відповідь від «Металурга». Харжевський на підбиранні, Харжевський виконує навіс, м'яч летить прямісінько в руки голкіперові. Боротьба зараз від Фальковського, Фальковський викочує під удар, можна бити, Караващенко. Звучить фінальний свисток арбітра, завершується сьогоднішній поєдинок, протистояння між Маріуполем та «Металургом» із Запоріжжя з рахунком 1-1, бойова нічия, команди забирають по одному заліковому балу.